Нові види екскурсії, краса природи. Вікна продовжують розповідати про цікаві туристичні місця в Україні. Навіть якщо кордони відкриють, то і вдома можна гарно відпочити. Приміром, після тривалого карантину затишчя оживає туризм на Львівщині. Там, аби убезпечити туристів, гіди вигадали новий формат екскурсій – автомандрівки. А щоб допомогти турбізнесу, влада скасувала туристичний збір. Юрія Пенчук покаже, де в них можна відпочити. Містечко Трускавець, що за 100 кілометрів від Львова. Відоме не лише в Україні, а й далеко за її межами своїми цілющими джерелами. Лише торік сюди завітало 500 000 туристів. Тут безліч санаторіїв, готелів, приватних садиб. Та нині через карантин курорт порожній. Одномісний номер, ось так він виглядає. Він користується досить такою великою популярністю у нас. Та зараз тут, на жаль, поки що туристів немає. Таким безлюдним цей санаторій ще ніколи не був, каже пан Руслан, який працює тут уже кілька років. Це один з поміж найбільших оздоровчих центрів у Трускавці, призначений майже на 500 гостей. До відкриття тут уже готові, чекають лише на дозвіл уряду. Номери активно бронюються, люди телефонують, в тому числі люди телефонують не тільки з України, а й з інших країн. Люди хочуть приїхати в Трускавець. У зв'язку з тим, що немає авіасполучення, ми зараз будемо в першу чергу орієнтуватися виключно на українського туриста. Прийматимуть гостей, дотримуючи всіх правил карантину. Відпочивальникам, кажуть, тут буде безпечно. Це правила дезінфекції приміщень, це правила дезінфекції номерів, це, якщо брати харчування, це потрібно буде його зробити роздільним, можливо піти по досвіду Туреччини, так як у нас шведський стіл, тому однозначно, що видачі, що люди самі брати собі страви не зможуть. Нетерпляче чекають на туристів і у Львові. Лише за 2 місяці карантин завдав колосальних збитків підприємцям туристичної галузі. Вони втратили понад 150 мільйонів гривень. Петро Радкувець працює гідом уже понад 30 років. Розповідає, пік туристичного сезону у Львові зазвичай припадає саме на середину травня. У цей час щодня мав по кілька екскурсій. Та карантин вніс корективи. І лише зараз, після вимушеної перерви, планує знову досліджувати місто разом із туристами. Люди цікавляться, люди хочуть забронювати на період, коли вже можна буде водити екскурсію. До речі, екскурсії вже водити можна. Правда, є обмеження. Обмеження до 8 людей – екскурсовод і 7 туристів. Було декілька звернень на кінець травня, але в основному це про червень іде мова. І хоча на чужоземців цьогоріч не чекають, сподіваються, це літо буде топовим для вітчизняного туризму. Керівник агенції пан Ігор уже 12 років організовує подорожі мальовничими куточками України. В кожній області, в кожному районі є що подивитися. Просто треба це взяти і зробити, поїхати подивитися. Ми, наприклад, маємо по області 50 одноденних мандрівок. І це так, що об'єкти не перетинаються. Аби привабити людей у час пандемії, Ігор вигадав автотури. Мандрівники своїми машинами їдуть за автівкою гіда, налаштовують на смартфоні відповідну аудіопрограму і слухають його розповідь. Ми спробували запустити автівку мандрівки, коли ми беремо людей, приватних авто, там родини, і їдемо по певних маршрутах, і їм в машині розказуємо, і навіть коли люди виходять з машини, вони там не кучкуються разом, вони розходяться там, зі збереженням дистанції. Аби допомогти туристичній галузі Львова, міські урядники на час карантину звільнили підприємців від сплати туристичного збору. Юлія Пенчук, Тарас Олонець, програма «Вікна СТБ».